Велику частину життя ми працюємо. Поки ми працюємо, хтось дбає про наш відпочинок і здоров'я, про цікаве дозвілля та радісні робочі дрібниці. У часи діджиталу змінюється наше робоче середовище, але ми злагоджено працюємо далі, бо над цим також працює HR. Цінуємо зрозумілі й продумані процеси. І навіть не здогадуємося, яку колосальну роботу з аналітики для цього невпинно робить HR. Час визнання професійних досягнень людей і команд премією HR Pro Awards.